Давай скажемо, що гелік стояв. Ну, щоб нормально попросити. Будь ласка, це до тебе, це до тебе, бо я... Порядок. Ну, правдоподобно. Ну, можемо сказати, що з Панамери? Можемо сказати, що з Панамери? І либо зараз мені скинь денег, либо я пойду на сусідній Панамери лінійкою знімати фари. Я знаю, як. Скільки може на Панамеру коштувати? Линейку покупаешь и все. Не, ну давай спитаем. Ну, косаря 1,5-2 будет стоить, я думаю. На Панаму 2 будет. Долларов? Да. У меня таких одноклассников нет, братан.